Капітан команди «Лацію» чергує один. Доброго дня, вітаю вас з перемоги. Проаналізуйте, будь ласка, сьогоднішній матч. Що вдалося команді, що не вдалося? Чому не включались на всі столиці? Спасибо за поздравлення. В першу чергу, хочу сказати, що сказали, все-таки відсутствие нашого лідера Андрія Примарчука. Без нього гру не вийшло зв'язувати, так як на таких скоростях, швидко виходити в атаку. Победили, може, зіграло те, що в первом туре была крупная победа, и, может, ребята не все настроились, не отдавались на 100%, были уверены в победе, может, это сыграло. Было мало движения с нашей стороны. Несмотря на победу, я игрой недоволен, очень много ошибок. Если мы с такими командами ошибаемся, то такие ошибки будут очень сильно наказывать соперники за такие ошибки. Поэтому в целом я игрой недоволен. Скажіть, будь ласка, які взагалі задачі стоять у команди Лаціо на даний турнір? У даний турнір максимальний результат. Із перспективою подальшого виходу на весняну частину, так? Ну, підготуватися. Так, у нас там четверте місце йдемо в сезоні, тому що, як сказали, ми своє останнє слово, хочемо поборотися. А на зимний кубок ціль стоїть побіда, мінімальна ціль – це на полуфіналі. Зрозуміло, дякую. Бажаю вам спасибо.